Він старший, але така майже, як між моїми, там 2 роки неповних. Ну, така різниця. Але я була, як була маленька, то я була крепша, вища за нього. І я як вже так допомагала йому. Він ходив в школу в 1 клас, я ще була вдома. Я виходила на зустріч, забирала портфель, несла. Бо він був таким, ну, невеликий, маленький, той портфель торкався землі. А я вже була вище. У школі вчився він непогано, здібний був, він дуже історію любив. Він історію знав, ну, досконало. Це, як казав мій чоловік, якщо щось не знаєш, то спитай Віті. Він розкаже, бо він знає, він точно читав, він вже десь в історії було видно, що в нас якось так воно щось завжди не складалося. То він казав, от якби було б добре, щоб ми були взагалі незалежні, дійсно, по правді незалежні, не так, яка ніби незалежна, а разом з тим залежні. Ну, таке було, це було б зовсім друге життя. Просто страшно робиться. Страшно, я не знаю, як ми тоді пережили це все. Везли його звідти. Така завірюха була, така зима тоді, сніг такий був. Тут всі кинулися, всі підприємці чистили боров. Трактора виїхали, щоб довезти додому, до хати. І ж саме страшне, потім мамі це сказала. Це я повинна була зробити. Це була вже моя місія прийти і сказати мамі все. Вона тут на кухні собі вечеряти робить. А я заходжу, я мушу сказати, як це мені було важко.